Війна закінчиться після виходу ЗСУ на кордони 1991 року, але далі конфлікт Росії та України буде періодично відновлюватися, заявив голова Головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю BBC. Цитую: «Війна завершиться, вона завершиться на цьому. Те, що у нас буде певний проміжок часу, можливо, великий. Напружена ситуація на кордонах після цього буде, але фактично війна завершиться». При цьому керівник розвідки вважає, що Росія на цьому не зупиниться, бо вона хоче нас знищити. Те, що будуть спроби щось зробити знову, так буде. Це нормально. Це абсолютно нормально. Росія хоче нас знищити. Ми не хочемо, щоб нас знищували. У нас не сходяться, як то кажуть, забаганки, розумієте? Тому цей конфлікт перманентно буде з'являтися, затихати, знову з'являтися і так далі. Подивіться в нашу історію. Ми з Російською Федерацією, Російською імперією, Московським царством і тому подібному все життя, то миримось, то воюємо. Ми не зможемо змінити хід історії в майбутньому. Ви маєте це розуміти. Також керівник розвідки наголосив, що з середини травня Україну чекає важка ситуація. Але вона не катастрофічна, це теж потрібно розуміти. Армагеддон не відбудеться, як багато хто зараз починає говорити. За словами Буданова, росіяни використовують комплексний підхід, і він при цьому уточнив, що йдеться не лише про ситуацію на полі бою, але й про внутрішню політичну ситуацію в країні. Раніше українська влада стверджувала, що Росія має намір використовувати тезу про нелегітимність Зеленського, аби дестабілізувати внутрішню ситуацію в нашій державі. Україна отримає від Данії усі обіцяні раніше винищувачі F-16. За попередніми даними, перші літаки будуть на території країни вже влітку 2024 року. Про це сказав посол Данії в Україні Олі Ехбер Мікельсен. І він закликав українців не хвилюватися з приводу F-16 і сказав, що ці літаки точно будуть. Це парк літаків, які зараз виводяться з експлуатації, тому Данія отримає нове покоління літаків F-35. Частина буде доставлена до Аргентини, а узгоджена кількість – до України. ВПС Данії мають на озброєнні 30 F-16 і ще 15 на зберіганні, тож Україна може отримати від цієї країни 21 літак. Поставки військової техніки від США до України можуть відновитися наступного тижня. Щойно президент Сполучених Штатів Америки підпише відповідний законопроект, сказав голова комітету розвідки Сенату США Марк Уорнер. За його словами, одним із перших до України можуть відправитися далекобійні ракети «Атакамс». Втім, видання Bloomberg пише, що допомога від Сполучених Штатів Америки дозволить ЗСУ перепочити, але не переломить ситуацію на фронті. Схвалення Сполученими Штатами понад 60 мільярдів доларів допомоги стане свого роду рятівним кругом для українських військових, які опинилися в скрутному становищі, пише видання. На думку експертів, опитаних Bloomberg, нинішній пакет США допоможе ЗСУ уповільнити просування Кремля, провести ефективну оборону та мінімізувати втрати. Але для подальшого розвитку зусиль Києва потрібна додаткова допомога, а це важка перспектива в Сполучених Штатах через опір республіканців у Конгресі. Ключове питання – чи зможуть Сполучені Штати виділяти Україні зброю у 2025 році, пише видання. І за словами президента Володимира Зеленського, допомога від Америки дуже важлива. Вона дасть можливість стабілізувати ситуацію на фронті та перехопити ініціативу. Додам, що законопроект про допомогу Україні вже завтра розгляне Сенат, і після схвального рішення він піде на підпис президенту Джо Байдену. Минулого тижня речник Пентагону Пат Райдер заявив, що Міністерство оборони Сполучених Штатів може дуже швидко розпочати постачання зброї в Україну. А посол України в США Оксана Маркарова заявила, що над логістикою доставки зброї працювали весь цей час. Сполучені Штати Америки можуть надіслати додаткових військових радників до України. Про це з посиланням на представника Пентагону генерала Патріка Райдера повідомило видання «Політіко». Райдер зазначив, що від початку повномасштабного вторгнення Міноборони США змінювало свою присутність в Україні, і зараз чисельність радників хочуть збільшити. Він додав, що військові радники не братимуть участь у бойових діях, а консультуватимуть та підтримуватимуть український уряд та Збройні сили України, допомагатимуть з логістикою і обслуговуванням зброї.
Конкретної чисельності особового складу, що підлягає надсиланню в Україну, Райдер не назвав, але за словами співрозмовників Політіко, їх буде близько 60.